Привіт! Ви дивитеся «Арт-центр». Сьогодні я хочу розказати про дві виставки. Дві виставки настільки різні, що я спочатку навіть вагалася, чи варто їх отак от подавати разом в одній програмі. Ну, а потім я подумала, а чому б і ні? Отож, почну з першої виставки, яка відбулася в обласному художньому музеї, персональної виставки Михайла Омеляновича Андрійчука, яка називалася «Прометей». На самому відкритті я не була, там знімали мої колеги, я вже відвідала її кілька днів потому. І отож хочу розказати про те, що мене зачепило і вразило найбільше. Його робіт видно, наскільки йому щиро цікаві люди. Він їх вихоплює у якісь такі моменти, що і тобі також стає цікаво за ними спостерігати. Навіть якщо це зав'язані в грубі хустки жінки. Але на них хочеться дивитися. Бо припозірну лаконічність картинка насправді дуже жива. До речі, її запросто можна було б назвати і осінь. Бо вона також там є, за кадром. Здається, що ти навіть відчуваєш, яким колючим був у той день пронизливий вітер. Але що найбільше вражає, як йому вдалося віднайти поезію у прозі дня, у цій важкій праці на буряках, і не збрехати. Чи подивіться на цю ілюстрацію до Катерини. Якими виразними є на ній усі троє, а не лише вона. Виразними настільки, що ти шкірою відчуваєш перечуття біди, яке залізло в їхню хату і зробило такими, якими зараз якраз і бачимо. Їй хочеться забрати звідси і, мов, у касті перенести в якесь безпечне місце, де немає ні горя, ні сліз. Але сивий, написаний акварелью чоловік, в якому вгадуєш самого Андрійчука, здається, добре знає, що так чомусь не буває. Його творчість протягом усіх років просякнута унікальним, тільки йому притаманним україноцентризмом. У всьому. І в радянську добу, і в наш незалежницький час. І він, як бачите, в його навіть творчих планах присутня ця риса. Це, мені здається, найголовніше в його творчості, коли кажемо про якісь мотивації ідейну, в тому, що Андрійчук протягом життя робив і робить, ще робить. І мені здається, дуже справедливо Микола Кульбовський нагадав, що Михайло Андрійчук вже давно є народний художник. А якщо деталізувати, то маємо розуміти, що вже давним-давно фахівці, мистецтвознавці визнали Андрійчука графіком номер один в Україні. Це не перебільшення, так воно є. На творчості Андрійчука вчились цілі покоління і ще вчаться. «Прометей» – сьома персональна виставка Михайла Омеляновича у стінах обласного художнього музею, в якій представлені як графічні, так і живописні його роботи різних періодів. Я люблю робити абстрактні роботи, авангардні роботи, але абстрактні роботи, вони часто густо не завжди зрозумілі самому автору. І глядач блукає, а що там зображено, і починає свої думки, свої відчуття фіксувати. А мені хочеться, щоб моє мистецтво було зрозуміло глядачеві. Релікваріум. От саме так називалася виставка молодого львівського художника у галереї «Масло». Те, що стояло за цією назвою, було ще більш незвичним. Ну от уявіть собі, ти спускаєшся сходами вниз у галерею і раптом впираєшся у такі великі чорні квадрати з наклеєними на них. Спочатку ти навіть не можеш розібрати, що це. Якісь курячі лапки, чи то людські ріжки і ніжки. Перше враження, чи точніше бажання, гидливо відвернутися. Навіть більше – затулити носа. Виявляється, з носом я не придумую, такий специфічний і, скажімо прямо, не надто приємний запах насправді мала вталева емаль, якою Назар покривав свої незвичні експонати.
Звичайно, споглядаючи ці розкидані по чорній поверхні частини тіла і навіть органи, ти намагався поки що без підказок зрозуміти, де тут собака зарити і до чого нас хочуть у такий спосіб підвести. Вдавалося важко, навіть після того, як прочитав коротеньке пояснення. Я навіть зараз вам шматочок зацитую. Ключовим меседжем є непряме підроблення реліквії за рахунок власного фетишизму і похідних від нього знаків. Часто суб'єктивне нав'язується об'єктивним, чим провокує підміну одне одного. Здається, що ці слова заплутали все ще більше. Що ж, спробуємо розмотувати клубок поступово. Почнемо з Каті. Ми знаходимося в Маслі, в галереї Масла, на виставці реліквару молодого львівського художника Назара Мартинюка. Тут представлені декілька його робіт в різних техніках. Це змішана техніка, тут не можна конкретно окреслити, що це і як. Якщо читати текст, то можна, звичайно, заплутатись. Я спробую пояснити його більш-менш простіше. Назар досліджував реліквію. Тобто він брав саме поняття реліквії і особливо підробку реліквії. Тобто всі реліквії, які ми бачимо зараз на даний момент в світі, деякі з них підробні. Але для багатьох людей, які приходять на них дивитися, це абсолютно не підробка. Тобто реліквія – це залежить від нашого сприйняття. Не від самої речі як такої, а від того, як ми бачимо цю річ. Бачила це, як воно привозилось, як воно було загорнуто, як воно виглядало просто лежачим на підлозі, або навіть просто чисто після дороги його треба було протерти, воно було в жахливому стані. А от коли його вивісили, як воно стало виглядати тепер, коли на білому фоні, так композиційно, абсолютно в пустому, гарному просторі, що ці роботи, вони, можливо, виглядають дуже дико. Але от наскільки простір, який їх оформлює, показує, що це твір мистецтва. Ну, тобто, це, до речі, теж стосовно теми реліквії, що ми бачимо, що річ в якомусь просторі ми абсолютно по-іншому її сприймаємо. Чесно кажучи, коли я перший раз читала ці тексти, мені було дуже важко до розуміння. Мені здається, що будь-яку інформацію можна подавати простіше. Але зараз це дуже-дуже важкий цей шлях, і ти над кожним реченням ти маєш прям зосередитись так. Але от коли тобі Назар просто підходить і пояснює, ти задаєш йому питання, наводиш його на якусь на свій потік думок, і він тобі все пояснює, це насправді дуже-дуже сильно розкриває. Багато що в мистецтві розкривається, коли ти вже читаєш пояснення від самого художника. Що, чому і як, або навіть від критиків. Абсолютно все треба просто читати і дивитись. Ось головне, звичайно, дивитись. Перший крок до приручення цих моторошних на перший погляд тотемів завдяки Катерині успішно зроблено. Можливо, ще трохи, і ми побачимо, що всі вони, як у тій пісні, лише на ліцо ужасне, а добре внутрі. Принаймні, здалеку, на безпечній відстані, вони починають вже навіть доволі кумедно виглядати. Але все одно, вперто хочеться допитати самого художника. Мені хотілося, щоб глядач сам ніби прийшов і зміг по-власному трактувати ці речі. Тобто, щоб не прямо нав'язувати, обкрадаючи глядача. Як же це пояснити доступно? Я працюю з тілом. З тілом як даність, тобто тіло, яке вже перестало бути тілом, перейшло в категорію предметності і позбавилось будь-якого емоційного забарвлення. Чому все-таки таке тіло? Просто весь світ вже настільки, на мою думку, виснажився, що зараз навіть нас порно не цікавить. Зараз вже показано все. І от саме ці роздуми мене штовхають до того, що потрібно робити вже вижиту річ. Мені здається, що тут пояснювати як таких навіть не потрібно, розумієте? Я просто борюсь все ж таки також, як і всі люди, за вашу увагу. І мені важливо просто отримати від вас емоції, від вас якесь почуття. Якщо я просто намалюю якісь надуті форми, я думаю, що це ні мене не вставлятиме, ні вас. Я навіть не знаю. Мене простіше здивувати, якщо чесно, більш таким неестетичним. Воно швидше в'їдається в мозок. І я саме обрав цей вектор. Ну, тобто для мене найважливішим все ж таки це є увага і шок. Коли ми дуже довго чимось користуємося, коли ми до чогось вже надто звикаємо, то часом у нас виникає потреба це оживити. Це може стосуватися слів, мови, якою ми говоримо,
це може стосуватися якихось інших виражальних засобів. Я можу навіть це вам проілюструвати на такому побутовому прикладі із власного життя. Недавно дзвоню до колеги, жінки, і от запитую в неї, ти вже прийшов? Ну і от чую, що там запала така мовчанка, і потім звучить запитання, а до кого ви дзвоните? Я кажу, та до тебе я дзвоню. Просто часом на мене таке нападає, що от мені хочеться до жінки звернутися в чоловічому роді, а до чоловіка в жіночому. Ну, звичайно, що я роблю це не 100 разів на день, але от і не для того, щоб якось виділитися, а просто часом я відчуваю, що мені нудно от послуговуватися словами у тому порядку, до якого ми звикли. Користуватися тими родами, до яких ми звикли. І часом тобі хочеться от все це попереставляти, так як меблі. Напевно, що безперечно, що письменники на ці речі особливо реагують, вони до них особливо чутливі. І от є навіть такий роман Саші Соколового «Школа для дураків», і мені дуже подобається. І там є такий уривочок, також дуже його люблю. От момент цієї іронії над тими словами, до яких ми звикли, над тими цитатами, до яких ми звикли, над тими думками, до яких ми вже так звикли, і вони нас не зачіпають. Я от навіть собі виписала цей фрагмент для того, щоб вам зацитувати. «Книга – лучший подарок. Всім лучшим во мне я обязан книгам. Книга за книгой. Любите книгу. Она облагораживает и воспитывает вкус. Смотришь книгу, а видишь фигу. Книга – друг человека. Она украшает интерьер, экстерьер, фокстерьер. Загадка. 100 одежек, а все без застежек. Отгадка – книга». Ну от бачите, хочеться іноді щось змінити, подразнити нашу увагу для того, щоб ми от прокинулися і почали на якісь речі отак, почали якісь речі живо відчувати. Горіми хворобою однією, на щастя, що не вигадали від неї панацею. На голову мовлива впала ця вразлива манія. Діагноз меломанія, в нас з вами меломанія. Горіми хворобою однією, на щастя, що не вигадали від неї панацею. На голову мовлива впала ця вразлива манія. Діагноз меломанія, в нас з вами меломанія. Ми вражені, ось, але ну, дуже так цікаво. Якщо чесно, то я навіть відчуваю якусь таку легку огиду, але все ж таки цікаво. Дуже, дуже, до речі, так я підмітила, що не дивлячись на те, що так не дуже гарно естетично виглядає тіло людське, нігті всюди нафарбовані різними кольорами, тобто художник подбав про естетику. В принципі, я не знаю, мені цікаво подивитись, але особливо якихось таких яскравих вражень, мабуть, немає. Я не дуже зрозуміла, чесно кажучи, щодо реліквії. Взагалі дуже складний текст, дуже складний якби самий виступ художника. Але ми не шкодуємо, що ми прийшли. Це цікаво. Мне не хватило, действительно очень интересно, о чем думал художник, когда он это создавал. Что он чувствовал, что хотелось передать. Потому что это на самом деле очень смело. Части тела просто показаны. И то, что вы сказали, оно немножко такое огидное. И ну, насколько смело было это показать. И интересно просто, что хотел художник этим передать. Ну, то есть поэтому... А вообще, да, очень интересно. Як це все зроблено, цікаво, як це створено, цікаво, як це все створювалося. Так як я люблю Сусану Свечту, мене це навпаки притягує. Дуже цікаво. Ви знаєте, як на мене, це інший спосіб показати тіло. Насправді ми всі однакові, незважаючи на те, що дуже різні. Цілком допускаю, що деяких людей все це може навіть шокувати, але загалом дуже цікаво.
Незвична виставка залишила по собі такі змішані відчуття, але схоже, що саме цього і домагався художник. До речі, помітила таку дивну особливість, не знаю чому, але коли переглядала її на відео, то все це мені сподобалось набагато більше. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, от з тим специфічним запахом, тому що, скажу відверто, от коли була в приміщенні, то захотілося на свіже повітря. Але це мої відчуття. Ясна річ, що в кожного з нас, в кожного з вас вони будуть якісь свої, особливі, інакші, так і повинно бути. Щодо мене, то от мені чомусь після побаченого, чомусь раптом згадався вірш Бориса Гоменюка «Заповіт». Ви можете його прочитати в інтернеті. І згадався він не через те, що от він є ілюстрацією до побаченого. Зовсім ні, просто от схожим було те відчуття, коли з тобою хочуть заговорити про те, про що ти ще не знаєш, як говорити, ти не знаєш, як на це реагувати, як його сприймати. Але от має бути хтось такий, хто наважиться з тобою заговорити про це перше. Ну що ж, у мене на цьому все. Ви дивилися «Арт-Центр». Прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення.